Труп жінки зі слідами насильницької смерті виявив місцевий житель 5 липня близько 21 години. Десь орієнтовно тут, за кількасот метрів від Червоної гори, на зарослому високими бур'янами узбіччі дороги вона й лежала, стікаючи кров'ю. Після виклику на місці події працювала слідчо-оперативна група. Під час огляду тіла були виявлені численні тілесні ушкодження. Наразі відомості внесені до єдиного реєстру досудового розслідування за статтею 115 частина 1, це вмисне вбивство. Слідчі відпрацьовують декілька версій, які на даний час перепровіряються. Тіло жінки було направлено на проведення судово-медичної експертизи для встановлення причин смерті. Висновку судової медичної експертизи ще немає. Правоохоронці встановили особу загиблої. Нею виявилась 37-літня місцева жителька, що мешкає неподалік у багатоквартирному будинку. Кажуть, жінка вийшла близько 20-ї вигуляти собаку та додому так і не повернулась. Підозрюваних на даний час немає, але є особи, які перепровіряються слідчими. Лишити життя – це взагалі страшне. Нащо? І хто це таке міг зробити? Хто і з яких мотивів здатен на таке моторошне вбивство, у поліції наразі розглядають різні версії. На тілі жінки виявили більше 10 ножових поранень, а усі речі лишились при ній. Отже, версію вбивства із метою пограбування відкидають, як і чутки про маньяка, якого вже стали відкрито боятись місцеві жителі, котрі, озираючись, ходять тими ж зарослими дорогами. Ізвірі, зараз йди й бійся, йшла й оглядувалася. Ця жінка йде на похорон. Сьогодні ховають загиблу від ножа вбивці молоду жінку. У неї лишились мама, чоловік та неповнолітня донечка.